Із 1 січня 2022-го почнуть діяти зміни в Податковому кодексі України. Відтак, щороку ціни на тютюнові вироби збільшуватимуться на 20%. Як зазначили в облуправлінні Державної податкової служби, вартість зростатиме поступово до 2025-го. Крім цього, до списку бідакційних товарів потрапили електронні цигарки. Рідина, якою заправляють так звані вейпи, має бути промаркованою, а податок на неї складатиме 3 тисячі гривень. У ДПС також нагадали, що із 1 липня спільно з фахівцями Держпраці на Харківщині проводитимуть перевірки суб'єктів господарювання. Надходження з акцизного податку до держбюджету за поточний рік складає близько 15 мільйонів гривень. Минулоріч ця сума за такий же період була меншою на майже 300 тисяч. Водночас в області нараховують понад 8 мільярдів податкового боргу. Борг фізичних осіб ПГУ ДПС у Харківській області складає 458 мільйонів гривень. Найбільша заборгованість у нас по наступним податкам. Це єдиний податок з фізичних осіб, це понад 60 мільйонів гривень. На нерухоме майно аж 77 мільйонів гривень. Земельний податок 34 мільйона гривень. Податок з орендної плати з фізичних осіб 33 мільйона гривень.